Ось, значить, моє ім'я Роман, я дата-сайентіст компанії Smart Business, займаюся машинним навчанням і наполовину задачами оптимізації. Саме задачі оптимізації підвели мене до вибору цієї теми. І наша сьогоднішня тема – це Introduction to Reinforcement Learning. Сьогодні я спробую, це така достатньо цікава і зовсім трошечки хайпова тема, оскільки вона зараз всіх на слуху. Трошки інформації надзвичайно цікавої про мене, ми її пропустимо і підемо далі. Значить, сьогоднішня наша адженда заключається в тому, що ми обговоримо питання, що таке Reinforcement Learning, чому він зараз настільки популярний і взагалі чи обґрунтована якимось чином ця популярність. І закінчимо демонстраційним прикладом RL-алгоритму на прикладі однієї з Atari ігор. Ті, хто ходить часто на наші виступи, зокрема на тему ML, можливо, вже чули. Андрій Білас в одному з своїх виступів вже зачіпав парадигму RL і дуже цікаво підводив слухачів до взагалі її розуміння. І зараз я спробую також продемонструвати це. Припустимо, я фермер. Я фермер і, взагалі, раніше як люди збирали дані? Їх було достатньо мало, зібрати їх було важко, тримати їх десь теж було важко. Припустимо, я фермер, я в якийсь момент висадив 1 тонну зерна і по факту зібрав 5 тонн. І я такий собі подумав, круто. Якщо я висаджу в 2 рази більше, можливо, зберу в 2 рази більше. І я на тій самій території висадив 2 тонни зерна. Але дивно, зібрав тільки 4 тонни зерна. І тут постало запитання, чому так трапилось? Я почав в цьому копатись, почав збирати дані, почав сіяти менше, більше, і в результаті назбирав якусь горстку даних, і вже на основі неї з допомогою сучасних алгоритмів машинного навчання я маю можливість будувати і передбачати прогноз своїх дій. Наприклад, я посію 3 тонни в 4 рази більшому об'ємі і буду знати, скільки я зібрав. Це все круто, але загалом нас цікавить на даний момент чутко більше. Ми зараз вже не хочемо думати, ставити якісь питання, ми хочемо, щоб за нас це все вирішував якийсь алгоритм. Наша ціль, щоб цей алгоритм сам орієнтувався в середовищі і приймав рішення за нас. Посіяв, зібрав, визначив, скільки посіяти, передбачив прогноз, прогнозував, скільки ми на цьому заробимо. За це відповідає RL. Але наскільки я зрозумів з того, як я це будував, на даному етапі взагалі не зрозуміло, що це. І насправді RL – це космос. Жартую, який космос? Просто візьмемо з космосу сіру поверхню місяця. І на її прикладі спробуємо пояснити, що таке RL. RL – це в основному два поняття. Це середовище, environment, і агент. В нашому випадку середовище – це поверхня місяця, а агент, як не дивно, це ракета Falcon 9. Але нам не треба такої важкої, ми візьмемо щось простіше. Ми візьмемо звичайного простого агента. І цей агент бачить середовище трошки інакше. Він ж у нас простий, він і середовище бачить набагато простіше. Це нова поверхня місяця. Потрібно замітити, що це дуже важливий аспект Reinforcement Learning. Він заключається в тому, що агент не завжди бачить середовище таким, яким воно існує. Він бачить його якось по-своєму, абсолютно по-своєму. І це є мінусом, тому що він завжди бачить його не повністю. Як виглядає взагалі алгоритм Reinforcement Learning в цілому? Приблизно так. Ми маємо environment, ми маємо агента. Агент якимось чином має інтерпретацію даного environment і має можливість виконувати набір дій, таким чином впливаючи на environment і змінюючи його state, його стан.
Відповідно, за будь-яку зміну стану environment він отримує винагороду. Це може бути або винагорода, або штраф. І базуючись на цьому, він робить якісь припущення. В основі, і даний алгоритм, він дуже сильно схожий на марковський процес прийняття рішень, Markov Decision Process. В марківському процесі прийняття рішень існують такі складові, як множина S, це множина стейтів, множина станів environment, множина A – це множина всіх допустимих дій, які може виконувати агент в цьому environment. І таблична модель T – це як яка дія призведе до переходу агента в наступний стан. Тобто він може виконати, допустимо, 3 дії, кожна з цих дій має якусь ймовірність перевести його в наступний стан. Алгоритми машинного навчання з підкріпленням поділяються на 2 основні категорії. Це ті, які мають ці значення, цю матрицю T, і ті, які її не мають. Вони називаються або model-based, або model-free. Model-based алгоритми, вони дуже прості, вони розв'язуються надзвичайно просто. Сьогодні ми на них зациклюватися не будемо, ми спробуємо більше попрацювати з model-free. І відповідно четвертою множиною це множина ревардів, множина винагород, які отримує агент за виконання тих чи інших дій, відповідно за зміну середовища в одну або в іншу сторону. Важливим є те, що об'єднує ці всі 3 множини. Це називається policy reinforcement алгоритму. Це таке собі відображення всіх стейтів, всіх станів environment в розподіл імовірності вибору тої чи іншої дії, коли агент перебуває в цьому стані. Простіше пояснити, взагалі, яка ціль нашої задачі? Наша ціль – це, як і будь-якого живого організму, це максимізувати винагороду за всі свої дії, отримати якнайкраще винагородження. Відповідно, policy – це функція, яка вказує, з якою ймовірністю краще обрати ту чи іншу дію, щоб винагорода за неї була максимальною. І наша ціль – відновити цю функцію policy таким чином, щоб мат-сподівання винагороди на всьому проміжку часу було максимальним. Максимізувати це математичне сподівання винагороди. Існує 2 підходи до відновлення функції policy. Точніше, навіть не до самого відновлення функції policy. Один підхід – це відновлення policy, інший – це відновлення value функції. Але що таке value функція? Value функція… Да. Я не дуже орієнтуюся в РМ, але це у вас стохастичне, правда? Не детерміноване. Це здебільшого ми працюємо з детермінованим рядом. Але в даному, на попередньому слайді полісі у вас стохастичний рівень. Тобто, коли він приймає рішення, він неоднозначно. Тобто це… Ні, він приймає рішення однозначно, але він не завжди впевнений в конкретному прийнятті цього рішення. Але завжди він вибере рівно одне рішення, виконає його і переведе систему з одного дискретного стану в інший дискретний стан. Два напрямки до відновлення policy або value функції. Value функція – це функція, яка вказує очікувану винагороду при переході в стан S. Тобто ми знаходимося в якомусь стані, ми знаходимося в стані S, ми приймаємо якесь рішення і переходимо в наступний стан, і в нас є можливість прийняти N рішень, в залежності від кількості дій, які допустимі в конкретному стані. Так от, value функція відповідає за максимальний допустимий reward
який ми отримуємо, знаходячись в конкретно даному стейті. Важливо замітити, що незалежно в яких станах наше середовище знаходилось до цього, нам важливо тільки даний поточний стан. І як я згадував до цього, RL-алгоритми поділяються на два основних класи – це Model-Based і Model-Free. В Model-Based нам відомі оця таблична модель переходу з одного стану в інший. В Model-Free ми, в принципі, не знаємо, які допустимі стани існують в нашій системі. Ми її якимось чином досліджуємо. І досліджуючи її, ми не можемо точно говорити, взагалі працювати з таким поняттям, як value-функція, оскільки вона прив'язана до допустимих, вона розуміє, вона повинна знати всі допустимі варіанти переходу в наступний стан. І щоб не працювати зі всіма допустимими варіантами, ми пробуємо їх всіх обрізати і прив'язуємося ще до конкретної дії в цьому стані. Таким чином ми отримуємо quality function, Q-функцію, яка залежить від поточного стану і від конкретної дії, яку ми збираємося прийняти в цьому стані. Максимізовуючи Q-функцію, відповідно, ми максимізовуємо і value-функцію. Тобто вони, в принципі, взаємозаміняємі, але одна дозволяє працювати з стейтами, які ми ще не дослідили, які ми, в принципі, не знаємо. Тобто агент, знаходячись в якомусь середовищі, його досліджує. І якщо ми маємо якусь функцію, ми маємо мати можливість її якимось чином відновити. Дане рівняння було запропоноване Белманом. Воно визначає quality function в поточному стані як reward за виконану дію AT, плюс quality function в стані, в який ми перейдемо після виконання дії А, помноженому на якийсь decay коефіцієнт. Тобто, наша ціль – закінчити дію в середовищі. Тобто, наприклад, якщо ми граємо в якусь ігру, наша ціль – перемогти. Після перемоги ми потрапляємо в кінцевий стан S кінцеве, і після цього відбувається перерахунок quality функції на кожній ітерації. Коефіцієнт цього decay, тобто забування, він допомагає нам надати більшу увагу діям, які призвели до закінчення ігри, ніж діям, які відбувалися до цього. Насправді, трохи важко пояснюю. Так. Надіюсь, ми трошки розібралися з принципом. Може, в когось є якісь питання, щоб я краще пояснив, тому що я так розумію, що... Да. Прохання було пояснити обидві формули. Правильно? По символам. Значить, перша формула – це policy, це є відображення з нашої множини станів в множину допустимих, в множину в розподіл імовірності в розподіл імовірності вибору відповідної дії в конкретному стані з S. Добре? Наша ціль – знайти таке полісі, яке забезпечить нам максимізацію середньої винагороди на всьому проміжку часу, на якому ми працюємо. В нас може бути R це... Давайте вопросы после мероприятия, потому что сейчас идет трансляция. Если есть уточняющие вопросы, я предлагаю... Давай я відповім. В принципі, це важливо, щоб конкретно зараз зрозуміти. R – це множина всіх можливих ревардів. Винагород або штрафів, які отримує агент. Ми можемо... Це функція від дій. Це реакція середовища на дії. Так, це функція від дій. Ми можемо мати величезну кількість цих відображень полісі,
але наша ціль знайти одне єдине, яке приводить до максимізації ревардів на всьому проміжку часу. Дякую. А вот судя рекуррентного соотношения BEL на то, что ты пересчитываешь полиси, ну и все реворды только в конце игры, а не на каждом шаге. Е, Ты меняешь функцию полиси, там, ну и реворды считаешь на каждом шаге, Ні-ні-ні. в конце игры. Ні, не на кожному. Всі на початку, в момент ініціалізації оцієї функції policy, ну або в нашому випадку value функції, ми якимось чином заповнюємо абсолютно всі значення. Після цього ми виконуємо якусь кількість дій і вибираємо, наприклад, що ми обновляємо нашу policy кожні там 5 ітерацій. Кожні 5, ну не епізодів в цілому, а саме, ну я потім на прикладі гри поясню чутку краще. І це відбувається після проходження 5 ітерацій, наприклад. А если там что-то существенное, если это долгосрочное планирование, что-то произойдет там больше, чем через 5 итераций, что, ну, то есть... Ну, ми кожні 5 ітерацій їх будемо поновлювати і так іти далі. Поки, наприклад, не назбираємо достатню кількість інформації в пам'яті, щоб вона дозволила нам дойти до кінцевого стейту. То есть у меня в шахматах пожертвовал ферзя и выиграл через 6 ходов. Комбинация. Ну, так супер. Не через 5. Ну, да. Ну, через 5 ти один раз перерахував, після 6-го ти ще раз перерахував, потім почав нову гру, а пам'ять наповнюється. Ми не прив'язуємося до конкретного епізоду, ми поки що, типу, досліджуємо наш стейт. Давайте я перейду до гри, і на грі вже буду чітко детальніше пояснювати. Ну, до гри ще трошки є часу, тому давайте ми розберемося взагалі, чому... От хто чув щось про reinforcement? Підніміть руку. Коли ви вперше про це почули? 3 роки назад. А так, щоб прям ви побачили, що пости зустрічаються часто. Ну, якщо бути точнішим, десь рік тому. Ну, так об'єктивно. І цьому є пояснення. Хтось може припустити, як я? Ну, це швидше результат, а не пояснення. Пояснення цьому всьому – це активний розвиток Deep Learning. Deep Learning нам дозволяє працювати з більш комплексними environmentами. Тобто ми, давайте подивимося, взагалі, що змінив Deep Learning? До цього ми працювали класичними ML-алгоритмами. Ми отримували на вхід якусь групу даних, ми мусили їх якимось чином обробити, виділити важливі фічі, аж тоді приступати до моделювання. Deep Learning нам дозволив усунути оцей момент оброблення інформації, виділення фіч. Він це робить за нас. Він дозволяє тепер нам працювати з набагато важчими середовищами. Він набагато нам полегшив роботу з картинками і з відео, правильно? Відповідно, чому стали популярними? Ну, от приблизно яке місце зайняв Deep Learning в нашому алгоритмі RL? Він виступає в ролі policy функції. На вхід він приймає якийсь стейт, а на виході він нам дає розподіл імовірності прийняття тієї чи іншої дії. Ну, це, в принципі, можна побачити на картинці. Всі розуміють? Хоч хтось розуміє? А ще хтось. Ну, дивіться. Я не можу відходити. Дуже жаль. О, я можу показувати. Супер. В нас є на вхід в нейронну мережу, Deep Neural Network, ми подаємо наш стейт. Ми можемо його описати або як нам завгодно, там, сказати, що я знаходжуся в тому положенні, суперник знаходиться в тому положенні, м'ячик футбольний знаходиться в цьому положенні. Відповідно, там, така моя інтерпретація середовища. Ну, ми вже говорили про це, як агент бачить середовище. Він не бачить його, ніколи не бачить повно. Зараз ми можемо передавати не ці окремі якісь фічі, ми можемо передати в цілому зображення, як його бачить агент, в вигляді картинки, і працювати вже повністю з ним. Тобто
ми чуть-чуть більше наблизилися до можливості бачити середовище таким, як воно є, а не таким, як ми бачили до цього. Саме в цьому, я поки що пропущу цей слайд, саме завдяки цьому ми зараз чуємо про такі, як OpenAI і AlphaGo. Це компанії, які з використанням Deep Neural Networks, які вони використали в Reinforcement Learning, ну, це називається Deep Q-Learning, вони змогли досягти от прям нереальних результатів в іграх в плані там Atari, або Доти, або гри в шахмати чи в Go. Ну і взагалі, вернемося на один слайд назад, я хотів просто показати місце Reinforcement Learning в сучасному ML. Як ми, можливо, всі знаємо, існує три основних відки машинного навчання. Це Unsupervised Learning, Supervised Learning і Reinforcement. Чим Reinforcement принципово відрізняється від Supervised? В Supervised ми маємо датасет і ми маємо якісь лейбли до нього, які, в принципі, пояснюють, на яких модель вчиться. Як ви можете побачити, от в тому, що я розказував, Reinforcement Learning ніколи не дає агенту оцих лейблів. Він його просто нагороджує або штрафує за відкладений результат. Ми ніколи не можемо сказати, чи конкретно ця дія хороша, чи конкретно ця дія погана. Ми можемо це визначити тільки по завершенню епізоду. Коли ми, наприклад, там виграли в Go або програли. Типу, це принципова різниця від Supervised. Ну, відповідно, в Unsupervised ми теж не можемо його віднести, тому що, в принципі, ми докладаємо руку до навчання агента якимось чином. OpenAI. Як я вже встиг згадати, OpenAI змогло реалізувати більше ніж 2000 ігор, з Atari колекції, реалізувати ботів, які грають в ці ігри на рівні superhuman, як це говорять. Ну, тобто вони в суху обігрують будь-яку людину, гравця, професіонала в ці ігри. Я б не хотів бути професіоналом в ігри Atari. Сумнівне задоволення. І OpenAI розробили таку собі бібліотеку Gym, в якій зберігається велика кількість саме цих середовищ, щоб на них якимось чином вчитись. Тобто ми маємо, наприклад, напевно, вже всі впізнали, на яку я гру буду показувати. Яку буду? О, там, внизу, в куточку, там, де наш маленький космічний корабель, агент з очками, який був до цього, а зараз без них. От, наприклад, ми маємо це середовище, ми можемо отримати поточний стейт, і ми можемо отримати сет допустимих дій, які ми можемо виконувати в цьому стейті. І ми можемо говорити environment, що, от, наприклад, агент зараз виконує дію 1, і environment нам повертає стейт, в який переходить цей агент, і повертає reward, який отримує цей агент після цього. Я буду демонструвати приклад роботи Lunar Lander. Тут немає одного слайду. Це наш агент, який має можливість включати або нижній двигун, щоб регулювати висоту польоту, або лівий, або правий, щоб коригувати напрям вліво або вправо. Ціль нашого агента – сісти на посадкову смугу або посадкову точку на місяці. Тут описано, яким чином відбувається нагородження агента за виконання цих дій. І появилось трохи пізно. І я думаю, що зараз саме час запустити і пояснити, як це все відбувається. Одним епізодом є процес від появи агента вгорі і або до посадки, або до повного краху в момент зіткнення з землею. Знизу ми можемо бачити, який зараз іде поточний епізод.
який за цей епізод був ревард, нагорода агента, скільки він витратив ітерацій. Тут частота кадрів, тут 24 кадри в секунду. Відповідно, там, за 240 ітерацій це приблизно 10 секунд польоту агента. І є дуже важливий параметр – це exploration коефіцієнт. Повернемося до моменту, коли мене запитали, чи агент завжди вибирає найкращу дію. Відповідь – не завжди. В нього є набір дій, вони відрізняються по ймовірності вибору, і цей коефіцієнт відповідає за те, чи агент буде брати найбільш ймовірну дію, чи він буде рандомно вибирати дію з існуючого пулу. Тобто рівноімовірно. Цей коефіцієнт відповідає за так зване exploration – дослідження агентом середовища. Чим коефіцієнт вищий, тим більша ймовірність, що агент буде обирати якийсь шлях, який, можливо, він не вибирав до цього. Відповідно, в кожен момент часу, після кожної ітерації, агент запам'ятовує, в якому стейті він знаходився, яку дію він обрав, в який стейт він перейшов і який ревард він отримав після цього. Наповнюючи таким чином пам'ять, в кожний момент навчання нейронної мережі, тобто відновлення цієї функції полісі, він бере якусь кількість спогадів зі своєї пам'яті і на ній навчається. Тобто зараз паралельно відбуваються два процеси. Перше – це здобування досвіду, коли він рухається. Друге – це навчання моделі. Це вже більше відповідь на запитання Андрія. От, наприклад, якби ми зараз грали в шахмати, ми б робили якусь дію, наше середовище би мінялось, і ми б записували оцю комбінацію state, action, state, в який ми перейшли, і reward в пам'ять. Розумієш? І нам не важливо, чи за ці 5 ітерацій, там, чи 10, чи 20 ми закінчили наш епізод. Нам лише важливо, що ми запам'ятали цей тюпл. Словом, він буде вчитись довго. Щоб не дивитися це все, я записав маленьке демо-відео. Пішло. Зазначу, що навчання відбувається в районі 1000, напевно, 1500 ітерацій. І тільки на 500 ітерації, він, плюс-мінус, вперше сідає на землю без розбиття. Але це ще не все. Умова закінчення епізоду – це повне відключення двигунів. Тобто агент мусить перестати рухатись. На 500 ітерації він вперше сів, але він не зупинив двигун і дочекався до кінця. Там обмеження 1000 ітерацій на епізод. 900-й епізод він все ще не виключав двигун, але на 1300-му відбулася посадка з повною зупинкою двигуна. І 1500-й він вже там почав якісь віражі робити, сідати більш крутіше і все одно зупинятись в кінці. Все. Може, в когось є якісь питання взагалі по роботі? Последний параметр, который вы говорите, он выбирается автоматически или это заранее задается? А можете уточнити, які саме параметри? 4 параметра. Параметр того, действует ли он выбирает наиболее вероятностный вариант или же исследует возможные. Згадав, так. Да. Цей параметр називається, давайте зразу перейдемо до наступного слайду. Це така собі дилема reinforcement learning, це exploration versus exploitation. Тобто це вічний конфлікт між дослідженням environment і вибором оптимальної дії, щоб максимізувати наш reward, щоб вчитися тільки на хороших діях. Даний коефіцієнт, який визначає, чи агент буде обирати цю максимально ефективну дію, чи досліджувати, він з кожною ітерацією падає. Він починається з якогось, конкретно в даному алгоритмі, він починається з коефіцієнту 0,9, падає до 0,3 лінійно, падає, взагалі оцей процес падіння від 0,9 до 0,3 відбувається протягом 100 000 ітерацій, це не епізодів. Тобто він
100 тисяч раз записав в пам'ять оцю комбінацію state, action, state, в який ми перейшли, reward. І лише після цього він добрався до 0,3. Після цього цей коефіцієнт дослідження починає падати експоненційно. Тобто, практично під час кожної ітерації він має шанс вибрати, йти в сторону дослідження environment, а не вибору найкращої ітерації. З іншого боку, падіння цього коефіцієнту дозволяє йому демонструвати хоч якийсь прогрес. Ми бачили, що на початку там коефіцієнт був в районі 0,8, і він, в принципі, взагалі, він завжди розбивався. В нього навіть не було нічого схожого на те, що він приземлиться. Тому що навіть якщо він щось вивчив, він все одно буде схильним більше досліджувати. На 500-й ітерації, коли він вперше приземлився, даний коефіцієнт вже встиг опуститися до 0,4. 0,5, 0,4. Цього, в принципі, достатньо, щоб з якоюсь ймовірністю там, раз в 10 разів сідати на поверхню і демонструвати результат. Коли була вже 1500-та ітерація, цей коефіцієнт опустився нижче 0,1, тобто він стабільно кожного разу чітко сідає на поверхню і, в принципі, нема далі сенсу продовжувати навчання, тому що він практично не досліджує середовище, він просто повторяє найбільш ефективну комбінацію дій для посадки. Вот. Дилема дослідження проти вибору найкращого результату. Запитання було, чи ми досліджували, яким чином найкраще змінювати оцей коефіцієнт дослідження. Якщо казати чесно, то прямого дослідження не було, просто в більшості публікацій на цю тему використовували, конкретно в цьому, який я реалізовував, використовували лінійний плюс експоненційний після якогось threshold. Для більш складних середовищ, звичайно, спуск цього коефіцієнту повинен бути більш повільний, щоб агент міг дослідити більший environment. Оскільки environment більше, кількість варіантів, які треба досліджувати більше, відповідно, ми маємо дати йому трошки більше часу, або набагато більше часу, щоб він чомусь навчився. Тобто є залежність між складністю environment і швидкістю спадання цього коефіцієнту. А просто цікаво, скільки можливих стейтів було у даній грі взагалі? І скільки 3 дії, так? Ліво, вправо, вверх, і скільки останніх взагалі? Як я вже пояснював, чому взагалі ми показуємо класні результати зараз після... Я повторив питання? Скільки станів було? Запитання було, скільки взагалі було існуючих станів для даного environment. Відповідь, швидше за все, незліченна кількість. Deep Learning дозволив нам працювати з картинками, запихати їх в нейронну мережу і отримувати якусь інтерпретацію входу на виході. І ми не повинні задумуватися. В цьому вся суть задачі, що кількість стейтів нереально велика. Нам не потрібно перебрати всі існуючі. Нам треба просто підібрати розглянути найбільш часто зустрічаємі варіанти і вміти орієнтуватись на них, щоб показувати хороший результат. Ми не переберемо ніколи всі можливі варіанти. В цьому весь сенс Q-learning. У нас немає цього table model переходу від одного стейту до іншого. Я зміг відповісти на ваше питання? Можна сказати так, але це відкриває нові питання, я думаю, варто продовжити. Потім скажу. Я пропоную подивитися. Взагалі, наскільки ви могли зрозуміти, ми зараз говоримо в більшості про ігри. Там Go, Dota, Atari, мій демонстраційний приклад. Це все ігрові середовища, тому що вони найпростіші, вони вже оцифровані. Ми не витрачаємо гроші на те, щоб запускати агента в реальному житті. Він не розбивається кожен раз, ми не втрачаємо на цьому мільйони. Тому найбільших досягнень зараз людство досягло в реінфорсменті, так гучно сказано, людство досягло в реінфорсменті, саме на комп'ютерних іграх, тому що вони найпростіші для дослідження, для якихось робіт. Але, тим не менше, в реальному житті також використовується реінфорсмент, хоч не всюди. Одне з найбільш потенційних використань – це автопілот. Можливо, дехто думав, що автопілот використовується в Теслі зараз, насправді ні.
reinforcement використовується для автопілоту Тесли, насправді ні. Насправді reinforcement зараз практично в жодному автопілоті не використовується, але ведуться потужні роботи в цьому напрямі. І ось один з прикладів. Ну, я думаю, далі нічого цікавого. Буду чесним, я не розбирався, з допомогою якого саме reinforcement алгоритму був реалізований даний приклад, але все, що ми можемо бачити, це на вхід подається виключно одне зображення. Це зображення спереду машини, як вона бачить дорогу. І достатньо швидко вона навчається їхати просто по прямій, не звертаючи з дороги. В принципі, це відкриває перед нами реальні можливості застосування РЛ для автопілотів в майбутньому, але станом на тепер такої реалізації ми поки не маємо. Ось. Було сказано, що відповівши на питання, я відкрив дуже багато інших питань. Ну, тобто, насправді РЛ дуже обширний, і я спробував якось пояснити його основи, але насправді існує ще дуже багато напрямків. Наприклад, зараз існує дуже багато проблем, які стримують подальший розвиток reinforcement, незважаючи на те, що використання діп-лернінгу зробило надзвичайно великий прогрес відносно попередніх років. І, як я теж вже встиг зазначити, існує дуже велика прірва між іграми і використанням РЛ в реальному житті. І це, в принципі, тому що, ну, як я вже казав, ніхто не хоче втрачати гроші, реалізовуючи якісь практичні моделі, навчаючи їх. Це на даному етапі теж вимагає надзвичайно великих часових затрат. Наскільки ви знаєте, ну, можливо, хтось чув, зараз же дуже популярно, OpenAI найближчим часом буде грати з переможцями International на Dota 2. І за один день алгоритм, ну, який навчається, RL-алгоритм, відігрує приблизно 180 років ігор. Тобто, ну, реально це дуже великі часові затрати. Не всі середовища. Більша кількість героїв вимагає ще більшого часу, ще більших потужностей. Вот. І перейду до посилань. У мене їх тут небагато. Якщо хтось хоче детальніше ознайомитися з OpenAI Gym і, в принципі, з особливостями environment, який використовувався для даної демонстрації, перша ссылка. Друге – це
цікавий набір туторіалів, їх там порядку 10, які отак крок за кроком проводять вас в RL середовище, пояснюють якісь нюанси набагато краще, ніж це зробив я сьогодні. Основна книжка, по якій, в принципі, навчалися всі на самому початку, це Сатон Барто. І я згадував виступ Андрія Біалеса на початку, використовував частину інформації, яку показував він. Це SmartTalk 123, Modern Deep Learning Trends. Дуже цікаво, рекомендую подивитися, ссылка теж тут. Спасибі. В когось якісь ще є додаткові питання? Можно ссылочки еще раз? Так, да, можна. Презентация будет на сайте, поэтому вы сможете ознакомиться. А есть данные, сколько обучают до машины по дороге ехать? Ну, я не впевнений, що цей час відео це був саме час навчання повний, але детальніше я це питання не вивчав, просто відео виглядало мені цікавим, і я його якось бачив недавно під час навчання, вирішив По показати. крайней мере, это заняло 1 день, не больше, да? Я не можу точно сказати. 2 месяца. Ну, насправді задача достатньо проста, рухатись по прямій, тому я смію припустити, що з достатньо потужним середовищем воно достатньо швидко відбулося. До речі, демонстраційний приклад навчається в районі 1,5 години, і він виглядає мені навіть трошки складнішим, ніж рухатись по прямій. Єдине, що, звичайно, картинка, яка подається на вхід автомобілю, вона набагато складніша, ніж 128 на 128 пікселів, які я подавав в даному алгоритмі. А картинка, которая была, допустим, перед фамилией, как ты думаешь, она проходила какую-то предобработку? Звичайно, ну нема сенсу. Если черно-белый, Ну, колір, напевно, не грає найбільшу, велику різницю, але швидше за все, и разрешение, наверное, было снижено. швидше за все, вона взагалі проходила максимальну обробку, визначалась, де дорога, де не дорога, ділилась на дві частини, моделювалася схожий environment до нашої гри, і нам просто треба було рухатись. До речі, в Atari є приклад також ігра, машинка їде по дорозі. Не було проблем якось інтерпретувати це зображення. Було запитання про те, які нейронні мережі використовуються. Насправді я далекий від роботи з зображеннями, далекий від роботи з відео, тому я не можу зараз дати точну відповідь по цьому питанню. Ви можете підійти по завершенню до Влада, він вам детальніше все пояснить. Добре? У мене тоді все. Всім спасибі.